Цей волонтерський центр в Івано-Франківську кілька разів на тиждень перетворюється на імпровізовану кухню. Підприємці та й просто небайдужі містяни везуть сюди продукти, а волонтери потім роздають усе це нужденним. Перші тут у нас блюда є, і другі блюда – борщ, суп, рассольник, молочне, все привозять, все свіже, ми розсипаємо по стаканам. Анжела допомагає готувати гарячі обіди вже більше як рік, приходять сюди щоп'ятниці. Дуже приємно, коли ти даєш цей стаканчик, і вони тобі кажуть дякуємо. Ви не представляєте, як це зворушливо за душу бере. І вони кажуть, дівчата, приходьте ще, і так. Дуже приємно, просто приємно людям робити користь, добро. Ми вже все зробили. Якщо раніше ми готували, ну я не знаю, ну там 60 там порцій, то зараз і 80 – це мінімум. А то коли буває і 100, і 100. Ми приготували 80, а їх 105 прийшло. Ну, якось вийшли ми з положення, то буває трошки більше. Готуємо, щоб вистачило людей багато. Світлана, як ніхто, розуміє, чому важливо те, що роблять волонтери. Вона – переселенка з Луганщини. І сама серед тих, хто потребує допомоги. На Прикарпатті живе вже більше як рік. Єдиний дохід – соцвиплати. Відтак грошей не вистачає навіть на їжу. Я переселенка мала. От мені 60 років, але на пенсію я прийду 65, бо мені ще не вистачає. Тобто я теж багато, ну ми з чоловіком вдвох, але роботи тут важко знайти якусь роботу. Тому я сама собі, ми самі не можемо дозволити собі багато. Розфасовану їжу волонтери вантажать до машин і везуть на точку роздачі. Там на обіди вже чекають люди. Ви булочку взяли? Булочка є? Булочка кинула. Неоніла Федорівна розповідає, їй 86 років. Усе життя працювала викладачем в училищі. Заробляла небагато, відтак і пенсію отримує невелику. От приходжу сюди, тому що за квартиру треба племенний хрущовка, але все рівно треба, ліки треба. І приходиться як приниження, звичайно, все-таки бути серед не дуже приємно, коли ти маєш вищу освіту, а ну, що робити, як приходиться. Пенсіонерка вже знає, їжу від волонтерів можна отримати кілька разів на тиждень. Продукти роздають різні організації в різних місцях. Жінка вивчила графік, намагається не пропускати. Каже, економлячи на їжі, має змогу заощаджувати кошти на ліки. Я стараюсь, царапаюся сама. Дітям нічого не говорю, що я тут. Не хочу їх розстроювати, що я сюди ходжу. Тетяна багато років працювала вихователем в дитячому садку. Навіть коли вийшла на пенсію, поки дозволяло здоров'я, продовжувала працювати. Спершу двірником, потім контролером у громадському транспорті. Зараз їй 73, живе лише на пенсію. Без допомоги волонтерів, каже, просто не виживе. Спочатку мені було, я отак очі ховала, щоб мене знайомі не бачили. Тепер я не стесняюся. Пенсія маленька, 2839. Це не прожиточний мінімум. Прожиточний мінімум 6-7 тисяч. Треба нашому Верховній Раді думати, щоб от такого не було, щоб не ви нас годували. Волонтери кажуть, людей, які постійно приходять до них за їжею, понад 100, і нужденних постійно більше є. Це різні люди, багато пенсіонерів, також багато людей неповносправних з часу. Початку війни приходять також і переселенці. Нам допомагають у цьому їдальні підприємці, які вже багато часу допомагають у Франківську, також і місцеві мешканці, які теж от знаходять час, щоб там зготувати раз в тиждень, скажімо, чи раз в два тижні їжу. Наприклад, минулої п'ятниці вона небайдужа жінка привезла там 40-літрову кастрюлю гречки. І 80 яєць, салат. Тобто ми стараємося, щоб це була справді та їжа, яка буде ситною, смачною. Окрім харчів, волонтери допомагають нужденним ліками, засобами гігієни, товарами першої необхідності. Адже добре розуміють, для десятків людей вони – єдина підтримка. Жанна Дучак, Зіновій Автонас, подробиці телеканал «Інтермарафон», «Єдині новини».